Так оце проходив мимо, тут в мене деревосад, тут і ренклот, в мене і Амерс, і Джофісандра, і глобус. На жаль, три плода було і осипалися. Значить, з диплоїдами цей рік не дуже вдало, гарно цвіли, зав'язалися навіть. І видно, морози прибили. Видно, диплоїди не тримають морози. Тут в мене мінус 9 було. І як для ренклодів у гору кислив, це виявилося не проблемою. Там гілки прямо ламаються від урожаю. То для диплоїдів це виявилося катастрофічним. Але відео хочу зняти по такі диплоїдні сливи, як Оленка. Тут було 5 плодів, 3 осипалися, от. Але один от залишилися. От хочу, поки не осипався, да, Оленка, китайська слива, ще на неї кажуть. Так, і тут у мене ще, а ще от один плод ще є, ну теж обірву, однак відпаде. Ну що, підемо зважимо і попробуємо. Хоча це вже другий рік плодоносить. Я вже на смак знаю, що це за слива. От по дорозі поки йду, важить. Хочу зайти тут в мене, якщо бджоли не покусають. Ну, зараз у них там медозбор, соняшник цвіте. Хочу зайти, от чечанську показати. От красуня. Прямо китиці. Думав, цього року вона пану перезимувала, не буде врожаю, але як бачимо, ну зараз парочку зірву, вона ще зелена, але ну дійсно просто от три штуки вже з трудом в ладонь розміщуються. Кожен раз, коли проходжу мимо цього дерева, а тут прищепа, от, жовта фаска, проходжу, не дихаю. От, хочу все-таки дочекатися, поки поспіє. От уже третій рік я прищеплю і то заморозки, то не приживається, от гілочка одна зав'язалася. Ну я вже бачу, що це буде жовта фаска. От. Так, ну тужину покажу я. 10. Ну, у мене було 15. Це ж не показник. 12 і 7. Так, ну по ожині я хай доспіє, потім зніму відео. Так, диплоїдна слива Оленка. 63. Ну, вона до 80 в середньому. 45. Так, ну от котру спілу попробуємо. От. Пробував щойно Дофісандру. Міру соковита, сок не тече, кислинки практично немає, приємний смак, отакий якийсь ананасовий смак. Мені подобається, хоч до моніліозу дуже імунітет низький, треба обробляти цю сливу. Кісточка не виділяється, це її мінус. От до Фісандра я пробував, там все чудово було. Там з цим проблем немає, а тут, ну, практично в усіх диплоїдів кісточка не виділяється, як і величі. От. Ну, по 5-бальній системі можна 4-5, я думаю, дати. Диплоїдна слива Оленка.